Вітаємо вас, шановні телеглядачі! Із недільним днем, дорогі брати та сестри! Завтра у понеділок, 25 січня, церковний устав передбачає молитовну згадку найшанованішого святого сербської землі – святителя Сави, архієпископа сербського, котрий жив у другій половині 12-го, першій половині 13-го століття. Роль святого Сави в житті сербського православ'я до певної міри може бути порівняна із роллю святого рівноапостольного князя Володимира у прийнятті християнства Київською Руссю. Адже саме святий Сава, власне, заснував автокефальну, тобто самостійну, сербську православну церкву. Але, невідмінно від князя Володимира, святий Сава сам особисто став її першим предстоятелем у 1219 році. Особистість святого Сави Сербського є унікальною в тому плані, що цьому видатному аскету і подвижнику вдалося абсолютно природньо та органічно поєднати у своїй особистості з одного боку полум'яну любов до Бога, прагнення наслідувати Царство Боже та стати мешканцем Небесного Єрусалима, з іншого ж боку, щиру любов до своєї батьківщини та свого рідного народу. І в наші часи, коли у світогляді багатьох християн переважає або перша, або ж друга складова, особистість святого Сави Сербського може стати чудовим прикладом того, як можна зберегти розумний баланс у цьому питанні та спрямувати свої стопи до Царства Божого, не абстрагуючись при цьому від свого соціально-культурного та етнічного походження. І саме про все це і піде мова в першій частині нашого сьогоднішнього випуску. Гість нашої студії – керівник молодіжного відділу Кіровоградської єпархії протоієрей Діонісій Буренко. Вітаю вас, дорогі брати і сестри! Святитель Сава, перший архієпископ сербський, в миру Ростислав або по-сербськи Ростко, був сином самодержавця Сербії Стефана Немані та Анни, дочки грецького імператора Романа. З раннього дитинства він ретельно відвідував церковні служби і мав особливу любов до монашеської аскези. У 17-річному віці, зустрівши руського інука з Святої Гори Афон, Ростислав таємно залишив рідну домівку і прибув в Свято-Пантелеймонівський монастир. Його батько, дізнавшись, що син на Афоні, спорядив цілу експедицію з вірним воєводою і навіть написав грізного листа з погрозами правителю області, куди входив Афон. Він обіцяв піти на греків війною, якщо йому не повернуть сина. Прибувши в монастир, воєвода велів не спускати очей з Ростислава. Під час вечірнього богослужіння, коли воїни вже заснули, Ростислав прийняв постриг у 1186 році і надіслав батькам свій мирський одяг, волосся і лист. Варто зауважити, що пізніше монах Сава зумів переконати і своїх батьків прийняти чернецтво. Батько преподобно разом з сином трудився у Ватовецькій опиделі. На Афоні вони оновили сербський хілендарський монастир. І ця обитель отримала звання царської ставропігії. У Гілендарському монастирі преподобний Сава був посвячений у диякона, а потім і у пресвітера. В грецькому місті Солунь за свої чернечі подвиги на Святій Горі преподобний був удостоєний сану архімандрита. У 1219 році в Нікеї на свято Успіння Пресвятої Богородиці Вселенський патріарх Герман висвятив архімандрита Саву в сан архієпископа всієї Греції. Прибувши з Нікеї на Святу Гору, святитель востаннє обійшов усі монастирі, вклонився всім церквам і, згадуючи блаженне життя пустельних отців, в глибокому смиренні попрощався з подвижниками, виходячи зі Святої Гори, ніби з якогось божественного раю. Святитель був дуже пригнічений тягарем розлуки з Афоном, і для підтримки Сави увісні до нього промовила Пресвята Богородиця: «Ти маєш мене споручницею до царя всіх, і сина, і Бога мого. Чому ж засмутився?» Ці слова визволили його із невіри, перемінивши печаль на радість.
На згадку про це явище святитель замовив у Солуні дві великі ікони Спасителя і Божої Матері та поставив їх у церкві у Філокалії. У Сербії діяльність первосвятителя по влаштуванню справ церкви і вітчизни супроводжувалася численними знаменнями та чудесами. Під час літургії і всенічної, коли святитель приходив покадити над гробом свого батька, преподобного Симеона, святі мощі сильно благоухали та мироточили. Ведучи переговори з угорським королем Владиславом, що оголосив війну Сербії, прославлений небесними ознаками святитель не тільки здобув бажаний мир своїй батьківщині, але своїми словами навернув у православ'я угорського монарха, поклавши початок історичному існуванню самостійної сербської церкви. Святитель Сава прийняв також утвердження сербської державності. Щоб незалежно зміцнити державу сербів, святий архієпископ Сава вінчав на царство брата Стефана. Після смерті Стефана сів на трон його старший син Радослав. Тоді святитель Сава відправився у святу землю з радістю і смиренням прикластися до святого гробу Христового і душеспашаючої Голгофи. Повернувшись на батьківщину, святитель благословив і вінчав на царство Владислава і для більшого утвердження престолу сербського заручив його з дочкою болгарського князя Асана. Святий первосвятитель обійшов всю землю сербську, виправив чернечі статути за зразком афонських і палестинських, побував і освятив безліч церков, стверджуючи православних у вірі. Завершивши свій подвиг на батьківщини, святитель призначив своїм наступником єромонаха Арсенія, рукоположив його в єпископа і, подавши всім благословення, вирушив у безповоротний шлях, бажаючи закінчити дні свої мандрівником у чужій землі. Пройшовши всю Палестину, Сирію і Персію, Вавилон, Єгипет і Анатолію, всюди відвідував святі місця, розмовляв з великими подвижниками, збираючи священні останки святих. Святитель закінчив свою мандрівку в Тирнові, у Болгарії, в будинку родича царя Асана, де з духовною радістю віддав свою душу Господу. Це було у 1237 році. При перенесенні святих мощей святителя Сави в Сербію у 1237 році зцілення були такі численні, що болгари почали нарікати на Асана, навіщо він віддає такий скарб, благодатні останки святителя Сави. На батьківщині очисні мощі були покладені в церкві Мілешево. Даруючи зцілення всім, хто проходить з вірою, жителі Тирнова продовжували отримувати зцілення від залишків гробу святителя, який благочестивий Асан наказав зібрати разом і покласти у знову споруджену гробницю. Спадщина святителя Сави Сербського живе в православному церковному переказі слов'янських народів. З його ім'ям пов'язано перше введення Єрусалимського статуту в слов'янських іноческих обителях. По уставу святого Сави донині живе сербський хіландарський монастир на Афоні. Редакцію кормчої книги з тлумаченням Олексія Арістіна, яка належала святителю, стала найбільш поширеною на Русі. У 1270 році митрополиту Київському Кирилу був присланий з Болгарії перший список кормчої книги святого Сави. Такий великий і значущий духовний внесок святителя Сави в канонічну скарбницю Вселенського православ'я. Младший сын Стефана Немани, Растка, 1170 год рождения. Правитель области Хум, воспитанный как будущий правитель, искусный и в войне, и на охоте, осенью 1191 года по собственной воле оказался в русском монастыре Русик на Афоне, где принял монашеский постриг. Желание научить греческий и лучше узнать греческое богослужение отвело его в Ватопед. Через 6 лет к нему присоединился его родной отец и духовный сын, монах Симеон, принявший постриг в сербском монастыре Студеница. Огромное богатство, приложенное Симеоном, позволило Саве и Симеону построить в Ватопеде множество новых зданий, а его трапезную расширить
и фреско писать. Благодаря дарам не только Ватопеду, но и Карии, и Верону, и Большой Лавре отец и сын записаны вторыми устроителями этих монастырей. В своих паломнических походах по Афону Симеон и Савва открыли опустевший монастырь Хиландар. Его в X веке основал греческий монах Георг Хилендариус и пожелали обновить его для Ватопеда. Но факт, что на Святой Горе, кроме греческих, были и монастыри других народов, пробудил в них желание основать сербский монастырь. Сам Господь вдохновил их на эту идею, послав к Савве некоего богобоязненного человека, сказавши: «Вымолите себе место или опустевший монастырь, и, обновив его, своему отечеству утвердите, чтобы звался сербским. Да те из вас, что Бога любят и от мирской суеты уклоняются, и после вас обрели здесь пристань спасения. И за тех многих, что будут спасены, примите вы вечные почести от Бога». Император Алексей III в 1198 году издал указ с золотой печатью, по которому Хиландар дан под власть Симеона и Саввы в подарок сербам навечно. Симеон и Савва воздвигли церковь Введения Пресвятой Богородицы во храм, башню святого Саввы, колокольную башню и келью святого Симеона. Монастырь организован по образцу уже существовавших афонских монастырей, как самостоятельный, самоуправный и общежитийный, а Савва написал хиландарский типик, определивший нормы монашеской жизни в монастыре. Биографы святого Саввы отмечают, что кроме заботы о Хиландаре и скитов Кории, он помогал и другим монастырям. Упоминаются его большие заслуги в обновлении монастырей Карахал, Ксиропотам и Филатей. Так что в этих трех монастырях на литургиях его поминают как второго устроителя. После смерти Симеона святой Савва переселился в уединенную келью в Карии и там написал карийский типик. Сегодня это старейший документ, хранящийся в ризнице Хиландара. Перед смертью со своего последнего поклоннического путешествия в Палестину святой Савва принес в Хиландар икону Божией Матери, Троеручица, старейшую и известнейшую икону Хиландара. Святой Савва представился 14 января 1236 года в Трнове, в Болгарии. Исключительный подъем и материальный расцвет пережил Хиландар за время долголетней власти короля Милутина. В 1320 году на месте старой Саввиной и Симеоновой церкви построена новая церковь – Католикон. С середины 17 века число сербских монахов в Хиландаре уменьшалось, а число болгарских увеличивалось. Так что в 18 веке монастырь стал болгарским. В этот период здесь подвязался известный болгарский монах Паисий, автор истории болгар. Визит сербского короля Александра Обреновича представил собой судьбоносный поворот для Хиландара. Монастырь получил от короля большую материальную помощь. В 1896 году Сербия выплатила долги монастыря. Все больше было монахов из Сербии, так что вскоре Хиландар снова стал сербским. По величине имения Хиландар превосходит только Большая Лавра. Он единственный из монастырей, имеющий два причала. В Хиландаре 12 часовен, и все, кроме одной, украшены фресками. В середине монастырской порты находится крестильная купель Пиала на 8 столбах, построенная в 1847 году. Вся поверхность расписана фресками, которые в 1621 году в 1623 годах написал известный сербский иконописец Георгий Митрофанович, монах Хиландара. Хиландар имеет богатейшее собрание средневековых текстов, указов и старинных икон. В ризнице Хиландара хранится 500 икон, написанных в XII-XIX веках. Самая известная из них, без сомнения, икона Божьей Матери Адигитрия XIII века, считающаяся шедевром европейской иконописи и живописи и одной из прекраснейших икон всего христианского мира. Из того же периода впечатляющая икона Христа Пантократора. Старейшая икона в ризнице – икона Адигитрия, ровесница Хиландара, имеющая большую художественную ценность. Из творений прикладного искусства необходимо упомянуть плащаницу митрополита Скопского Иоанна, вышитый занавес для царских врат, работу монахини Ефимии 1399 года, который принадлежит к числу самых красивых вышивок в мире. Красотой отличается и занавес, который в 1556 году подарил Хиландару русский царь Иван Грозный. В соборной церкви находится резной дубовый иконостас,
1774 года. На игуменском престоле стоит чудотворная икона Пресвятой Богородицы Троеручицы. С ней связаны многие предания. Перед той иконой произошло чудесное исцеление святого Иоанна Дамаскина. Иконоборцы отсекли ему руку. Он молился перед иконой об исцелении, и рука срослась. В память о том чуде Иоанн добавил на икону еще одну руку из серебра. По ней икона и получила название. Из-за престола находится серебряный саркофаг святого Симеона, поклон диакона Воислава Билбии. И здесь же растет лоза святого Симеона, которая пробивается через южную стену церкви. Уже 8 веков та лоза цветет и плодоносит, и ее плоды помогают при бесплодии. Сегодня в Хиландаре подвязается около 50 монахов и еще 10 вне монастыря. Отець Андрій, вчора в суботу, 23 січня, церква звершувала молитовну пам'ять святителя Григорія Низького. Скажіть, будь ласка, як можна загалом охарактеризувати особистість святителя Григорія Низького? І наскільки значущим був його вклад у скарбницю церковного передання? Святитель Григорій, єпископ міста Нисси, це територія сучасної Туреччини, це один із найоригінальніших та найбільш самобутніх отців церкви IV століття, котре традиційно називається «золотою добою церковної писемності». Святитель Григорій Низький особливо цікавий тим, що у своїх чисельних творах він, майстерно використавши свої знання з риторики та філософії, органічно поєднав християнське вчення з усім тим надбанням людської думки, котре було доступним на той час – і стоїцизм, і вчення Аристотеля, і неоплатонізм, і інші сучасні йому філософські ідеї та концепції. Один із сучасних дослідників давніх отців церкви називає святителя Григорія Низького людиною споглядального характеру, котра мала надзвичайні здібності до роздумів та живий розум, відкритий до культури свого часу. І ось саме на цій думці мені хотілося б дещо зупинитись та особливо загострити вашу увагу. Справа в тому, що і в наш час у церковному середовищі нерідко можна почути думку про те, що твори класичної культури – музика, живопис, поезія, архітектура – начебто не повинні звертати на себе увагу християнина, на відміну від здобутків культури церковної. Але, як ми бачимо з життя великих отців церкви, їхній погляд на ці речі був дещо іншим. Ще один великий отець церкви IV століття, також з ім'ям Григорій, котрий увійшов в історію з титулом Григорій Богослов, і про котрого, до речі, ми будемо спілкуватись через 2 тижні, він чудово знав безліч давньогрецьких літературних творів та ніколи не втомлювався надзвичайно обізнано та майстерно цитувати їх на сторінках вже своїх власних творів. Але така захопленість давньогрецькою поезією та літературою зовсім не завадила йому стати тим, ким він став. А святитель Василій Великий взагалі є автором надзвичайно цікавої праці, сама назва котрої багато про що говорить. Вона називається, цитата, «До юнаків про те, як отримувати користь із язичницьких творів». Тобто виявляється, що навіть із читання таких творів можна черпати для себе неабияку користь та підвищувати свій загальноосвітній рівень. І на все це ми, звичайно, повинні зважати та робити правильні висновки. Але повернемось до святителя Григорія Низького. Святитель Григорій був рідним, молодшим братом іншого стовпа церкви та великого християнського мислителя – святителя Василія Великого. І цей факт давав привід деяким людям, котрі скептично налаштовані до Церкви Христової, стверджувати, що святитель Василій начебто сприяв висвяченню свого брата у єпископський сан виключно з прагматичних сімейних міркувань. Але у зв'язку із цим варто зазначити, що ніколи не слід проєктувати на давні часи наші сьогоднішні сумні реалії. Адже такому справді ганебному явищу, як кумівство, котре є вельми розповсюдженим у сучасному суспільстві, зовсім не було місця у Древній Церкві. І найкращим підтвердженням цієї тези є ніщо інше, аніж самі великі та по-своєму неперевершені богословські трактати святителя Григорія Низького, котрі були настільки цінними для церкви,
що вони на всі віка міцно увійшли до скарбниці церковного передання, стали неперевершеним прикладом цікавого синтезу, тобто поєднання християнського богослов'я та античної філософії, та до розгляду котрих нам зараз, власно, і варто було б перейти. Творча спадщина святителя Григорія Ниського дійсно вражає і своїм об'ємом, і своєю глибиною, і своєю різносторонністю, що свідчить про надзвичайно широке коло інтересів святителя Григорія та про багатогранність його дійсно непересічної особистості. Усі твори святителя Григорія Ниського можна умовно поділити на три групи. Перша група – це догматичні праці, у котрих Ниський єпископ розкриває вчення про триєдиного Бога, про божество Святого Духа та полемізує із сучасними йому єретиками. Це такі праці, як «Проти Євномія», «Велике катехетичне слово», «Послання до Авлавія» про те, що не три боги, та інші. До другої групи можна віднести так звані екзегетичні твори, тобто такі праці, котрі присвячені тлумаченню Святого Письма. І тут варто зазначити, що основну увагу святителя Григорія привертали старозавітні біблійні книги, а саме книга «Буття», «Еклезіаст», «Пісня пісень Соломона», а також, звичайно, його ж безсмертні псалми. Крім цього, слід запам'ятати, що серед багатьох отців церкви святитель Григорій Ниський відомий тим, що він був прибічником не буквального розуміння біблійних текстів, а алегоричної, тобто духовної, можна навіть сказати, містичної інтерпретації Слова Божого. І третю групу творів святителя Григорія Ниського можна умовно назвати морально-аскетичними трактатами, серед котрих важливе місце займають такі праці, як «Послання про життя преподобної Макрини», «До Олімпія про християнську досконалість», а також особливий твір під назвою «Про мету життя у Бозі та про істинне подвижництво», у котрому автор підсумовує усі свої життєві погляди щодо християнського подвижництва та аскези. Особливу цікавість представляє також той факт, що, незважаючи на неабияку суворість власного подвижницького життя, святитель Григорій Ниський, будучи єпископом, при цьому був одруженою людиною. Тобто на той час це було абсолютно нормальним та буденним явищем. Подружнє життя зовсім не заважало багатьом служителям церкви стати найвидатнішими церковними діячами та християнськими мислителями своєї епохи. І лише через кілька століть на Трульському соборі, котрий відбувся у 692 році, було остаточно вирішено, що єпископ має обиратись виключно з чернечого середовища. І це церковне правило діє і понині. Також неможливо оминути увагою той факт, що вся велика сім'я, з котрої походив святитель Григорій Ниський, була надзвичайно щедро обдарованою та благословенною Богом. Адже не тільки вже згадані нами два рідні брати, Василій та Григорій, досягли вершин християнської святості. Крім того, вони мали рідну сестру, преподобну Макрину, котря надзвичайно догодила Богові на ниві аскетичного чернечого життя. Наш вітчизняний сучасний спеціаліст з давніх мов та святоотцівського спадку, викладач Київського національного університету імені Шевченка Олександр Вадимович Левко у вступі до власного перекладу одного з творів святителя Григорія Ниського, що побачив світ 2 роки тому, з цього приводу зазначає наступне. Твори святителя Григорія Ниського дають усі підстави називати його батьком християнської містики. Якщо його брат, святитель Василій Великий, доклав великих зусиль у справу організації чернечого життя, а преподобна Макрина значною мірою долучилася до формування жіночих чернечих спільнот, то святитель Григорій доповнив їхній внесок вченням про християнську духовність. Взагалі варто сказати, що, як пише у своєму дослідженні відомий патролог професор Іван Васильович Попов, святитель Григорій Ниський навряд чи може вважатись видатним церковним функціонером та адміністратором. Але, незважаючи на це, Бог надзвичайно щедро нагородив його здібностями до писемної творчості та до глибинних роздумів над фундаментальними богословськими питаннями.
І тому абсолютно не викликає жодного здивування формулювання VII Вселенського собору, котрий вже через кілька століть після смерті святителя, використовуючи традиційне східне красномовство, абсолютно заслужено та справедливо назвав святителя Григорія Низького «отцем отців». В нашому сьогоднішньому випуску ми детально розповіли про двох великих отців церкви – про святителя Григорія Низького та святителя Саву Сербського. Цих двох видатних особистостей розділяють більш ніж 8 століть церковної історії. Але вклад кожного з них у життя церкви свого часу є настільки значущим, що їхні імена назавжди залишаються невід'ємною складовою цілісного церковного передання. Святитель Григорій Низький залишив після себе видатні богословські та філософські праці, твори морально-повчального характеру, високодуховні трактати про богопізнання тощо. Святитель Сава Сербський зі свого боку не залишив нам якихось значущих творів власного авторства. Але при цьому він прожив настільки богоугодне життя, що сам лише його життєвий шлях на всі часи залишиться справжнім духовним маяком та яскравим дороговказом для багатьох поколінь християн. Варто також відмітити цікавий факт. До прийняття чернецтва першим іменем святого Сави було ім'я Ростислав. І досліджуючи непростий духовний шлях цього святителя, ми можемо із впевненістю стверджувати, що всі його зусилля були націлені на втілення в своєму житті внутрішнього змісту свого першого імені – Ростислав, тобто на поступове зростання у духовній славі. Адже ще апостол Павло у своєму другому посланні до Коринфян описує духовне становлення віруючої людини наступними словами. «Господь є Дух, а де Дух Господній, там свобода. Ми ж всі відкритим лицем, як у дзеркалі, дивлячись на славу Господню, преображаємося в той самий образ від слави в славу, як від Господнього Духа». Усього вам найкращого, дорогі друзі! До нових зустрічей в ефірі, шановні телеглядачі!